Близько другої години ночі інспектори з нагляду за дорожнім рухом зупинили легковик, який порушив правила. У багажнику авто поліцейські знайшли три каналізаційні люки. В даному автомобілі знаходилось три особи. При огляді багажного відділу автомобіля було встановлено, що дані особи перевозять три каналізаційні люки. При спілкуванні з водієм було встановлено, що дані люки вони зняли з вулиць міста Полтави. Крадіїв доставили у відділення поліції. Правоохоронці встановили, що затримані працюють у приватній охоронній фірмі одного з райцентрів області. До Полтави приїхали у справах, а на зворотній дорозі вирішили прихопити кілька люків, щоб пізніше їх здати на металобрухт. Ми приїхали в місто Полтава з Нових Санжар погуляти. Відтоді, як прогуляли всі гроші, заїхали, зняли пару люків. Три люка зняли. Хотіли продати і погуляти ще. Відтоді нас встановили сотрудники ГАІ. Слідчі за цим фактом розпочали кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує позбавлення волі на термін до 5 років.